Навіть за поганенької погоди ізюмчани радо виходять на вулицю, адже за літо так насиділися у підвалах, що тепер тішаться кожному ковтку свіжого повітря. Жах, що супроводжував кожен день окупації, потроху відступає. Але спогади, кажуть люди, залишаться до кінця життя. 86-річна пані Валентина розповідає, найстрашніше – це обстріли. Під час одного з них загинула її подруга, а кілька знайомих втратили слух. Подруга моя з таким давленням, то вона, значить, із кров, із глаз, із ушей, із рота. І, звісно, мертву утром обнаружили. А от пані Наталю найбільше жахали освободітелі. Хронічно п'яні та ще й на танках двором гасали. А коли прийшли так звані ЛНРівці, стало ще гірше. Гандони їх називали ми. Кошмар. Ті взагалі потеряні алкаші. І лазили по хатах, грабили, оце хати вибивали людям, квартири лазили, шукали атовців, у кого хто в АТО, де. Ну, в них були бумажки, у них у русських були. У них були бумажки, вони по бумажках ходили, заходять у під'їзд і по всіх квартирах, вибивали двері, крали чорно, крали все. Крали телевізори, де у людей і труси крали. Були такі випадки у нас. Що чайник схватив, а підошва осталась на столі. Дикарі, дикуни. Найбільше, каже Наталя, переймалася за стареньку паралізовану маму та за сина, якого окупанти кілька разів роздягали посеред вулиці, шукаючи татуювання. Март місяця, він голий стоїть. Я розумію, що він здоровенький. Побігла, кажу, що ви від нього хочете? Ви хто така я? Як у мама цього хлопця, що ви від нього хочете? Ми іщемо нацистські татуїровки. Та ви самі, як чорти, порисовані. Та де хто нацисти? Ми нацисти. Пенсіонерка Галина запевняє, їй найгірше було без зв'язку та без новин. Каже, що дуже багато людей загинуло, коли бігали на гору неподалік, аби спіймати хоча б поганенький інтернет та зв'язатися із рідними. Мене особисто шукали 3 місяці по всіх сітях. А що мене шукати, як у мене нічого немає? Зв'язку немає ніякого. Ні телевізора, ні радіо. Кидали ось ці от російські газети, носили пачками, як пропаганда. Ну, який їх буде на розтопку тільки. Ну, читали, догодилися такі, як кажуть, захисники руського міра і серед наших. А які першими побігли отримувати українські пенсії, як тільки почали давати. Але найбільшим спільним жахом усіх цих жінок є повернення руського міра в Ізюм. Тож закликають у жодному разі не підігравати російській пропаганді. Те, що будівлі порушені, жалко, красивий Ізюм наш, як і Харків. Квітучий був, і що з нього зараз зробили. І у нас тут будуть люди, все відновиться, все, як кажуть, буде. Тільки щоб не було на майбутнє ось цього всього, щоб ми самі не провокували прихід сюди наших визволителів. Тому що дуже багато необережних слів, які потім використовуються для пропаганди російської. І попри інформаційну блокаду, кажуть мешканці Ізюму, ані на мить не втрачали віри у повернення рідного міста додому, у те, що ЗСУ зможуть його відбити. Ми ждали Україну, ви що? Ми так ждали, моя мама не дожила 16 днів до України. Україна зробила нам через місяць. І світло, і воду, і газ. Ми топимось, у нас своє опалення. Ну, я надіюсь, що кацапи сюди більш не прийдуть. Дуже дякуємо нашим бійцям, які прийшли до нас. І дякуємо за те, що вони це зробили дуже швидко. І безболісно, і безкровно. Зранку ми встали, у нас тут наші люди. Щоправда, за те, аби не піддавати небезпеці життя мешканців міста, українські вояки заплатили власною кров'ю. Адже бої на підступах до Ізюма були важкими, про що свідчать ось такі залізяки. З вірою у перемогу Наталія Діденко, Ольга Куриленко, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».